місце. Постріл! Нема, нема, я Одеса, пішла. 40 секунд. Одеса плюс, спостерігаємо. В Одеси виход, 40 секунд. Щас должен бути вже. Плюс. О, бачу, клас. Одеса, Янемо, північ 40, захід 40. Це означає, що ми наведені були першочергово дуже точно. 26-31. 26-31. Все, чекаємо. Питомир 26-25. 26-25. Це є? Це. Постріл! Так, у мене тоже. Все. Постріл! Нема, я Одеса пішла, 40 секунд. Що, прям туди влетіло? О! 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 Хорошо. Одеса, на цих же настроєчках. Акуратненько. Вивіряючи бульки в прицілі, ще одна міна в огонь. Давай, Віталику. Нема, я Одеса плюс. Є? Да, є, ще щойно закинемо туди же. Ну я ж туди іменно і цілився. Буде кльово. Ці посипалися, дрова склалися, так. Є. Є. Все. Постріл! Нема, я Одеса, 40 секунд. Є. Все. Постріл! Нема, нема, я Одеса, укриття. Пішла. Ну ось ми їх сьогодні обідали вже. На перехресті. Потемніло. Нема, нема, йоде.